прийшов той час, що так чекають діти. Навчальний рік завершуємо ми. Радісний гомін і квіти з вітаннями, барви святкові і зелень рясна. В зошиті списаному до останнього крапку впевнено ставить весна. Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника, яке знаменує завершення навчального року. Дозвольте урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, вважати відкритою.